Завтра деякі райони Сум залишаться без світла. З 8 до 16 без напруги будуть вулиці Шахтерська та Довженка, Тополянська та Скрябіна. Із тринадцятої години до шістнадцятої того ж дня плодова, Пантелеймонівська, ботанічна та оболонська. З 8 і до 12 світло вимкнуть на площі Троїцькій, вулиці Псельській, провулку архітекторів Шольців, провулку псільського і дачного. Такі вимкнення пов'язані з ремонтами на повітряних лініях. По завершенню робіт світло вимкнуть без попередження.